7 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ. Традиційно кошти з бюджету громади спрямували депутати Ужгородської міської ради на засіданні чергової сесії. Крім того, ще одному військовому безоплатно передали у власність житло. Передали квартиру, це військовослужбовців спецпідрозділу управління Служби безпеки, який, до речі, не зміг прибути, тому що він зараз виконує завдання на сході по обороні наших рубежів, а дружина з дітьми перебуває на лікуванні, тому ніхто не зміг з родини прийти. Це квартира у новому збудованому будинку по вулиці Володимирській. Громадянин зараз на даний момент проживає в гуртожитку, тому, звичайно, це для сім'ї, це буде така серйозна підтримка. Підтримали коштами і потребуючих містян. А от питання щодо виділення 5,5 мільйонів гривень на програму підтримки сервісного центру МВС в Ужгороді, більшістю голосів зняли на довивчення. На 2 роки з виділенням 10,5 мільйонів гривень на реконструкцію і ремонт сервісного центру, це колишнє МРЕО на вулиці Кошового в Ужгороді, з програмою співфінансування. Тобто 5,5 мільйонів Ужгородська міська рада і 5 мільйонів обласна рада. Сервісний центр, в якому, на мою думку, не є зараз погані умови для людей, які приходять чи здавати на права, чи оформляти і переформлювати автомобіль. Вважаю, що це можливо не обласна рада і міська рада. Міська рада може долучитися 20-30%, тому що вони знаходяться в Ужгороді, але не пополам з обласною радою. Наразі краще за ці гроші придбати екіпірування чи дрони для військових. Я вважаю, що в час війни є куди використати в Ужгороді 10 мільйонів гривень. Ще 2 питання порядку денного не підтримав депутатський корпус. Одне питання стосувалося надання земельних ділянок для об'єктів інфраструктури. Це саме встановлення мережі заправних станцій для електромобілів. Ну, не встигла комісія оглянути всі місця, тому просила зняти на довивчення. Те, що стосується Падіону, це передчасне рішення, тому що коли буде рішення про передачу нам Падіону, а в цьому має передавати рішення про прийняття на, в комунальну власність, об'єкту одного з навчальних закладів професійно-технічної освіти. Якщо обласна рада візьме фінансувати один з цих закладів, тоді ми можемо помінятися, ми будемо фінансувати, опікуватися саме Падіоном. Низку програм життєдіяльності міста та змін до них затвердили депутати. Зокрема, щодо підтримки обдарованої молоді, благоустрою, відновлення історичного центру Ужгорода, капремонту житлового фонду, демонтажу самовільно встановлених споруд та інші. Центр для безпритульних тварин, і, звичайно, потрібно його утримувати, тому що це наша громадська відповідальність. Знаємо, що в цьому світі, особливо у цивілізованих країнах, поводження з тваринами – це дуже на такому рівні. І, звичайно, ми також повинні підтримувати і допомагати людям, які опікуються цими тваринами, які їх стерилізують для того, щоб не було їх розмноження і щоб не було у нас в місті безпритульних або, як ми називаємо, бродячих тварин. Фінансова підтримка комунальних підприємств, і комунальне підприємство – це полігон твердих побутових відходів. Відбувається періодичне, десь, можливо, із займання на грані вирішення питання щодо виділення земельної ділянки. Воно буде проведений конкурс, де ми вже обговорили це питання. Це на території Середнянської об'єднаної територіальної громади. От найближчий час там буде вже відбуватися процедурні питання для того, щоб в майбутньому можна було збудувати завод з переробки твердих побутових відходів. Це вже питання практично там на грані вирішення. Також мали місце штатні зміни. Посаду радника міського голови ліквідували. Натомість створили посаду у департаменті соцполітики. Для організації роботи з пільговиками, які використовуватимуть електронний квиток у громадському транспорті. Затвердили депутати також блок майнових та земельних питань. З приємного почесне звання «Мати героїня» присвоїли 2 ужгородкам. 2 дівчинки, 4 хлопчика. Я об'ясняю дітям, що треба бути дружніми, не брехати, треба чесно жити. У мене 5 діточок, найкращі. Ну, як для любої мами, свої діти – це найкращі. 2 хлопчика і 3 дівчинки. У мене Ірочка найкраща захисниця Закарпатської області по футболу з дівчачого. На гандбол грали. В футбол хлопці грають. Так що вони такі спортивні. Суперові. Та
Також подяки висловили родинам військових 101-ї окремої бригади тероборони і відзначили грамотами за вагомі досягнення у гирьовому спорті здібних ужгородців та їх тренерів.